Буквально по всій Шосткинській громаді по картоплині збирала Ольга Миколаївна Чигринець на Мавік для захисників на прикордоння Сумщини. Вона об'їздила чи не всі старостинські округи, які були готові дати їй картоплю. І ось результат. Омріяний девайс вже готовий їхати до захисників. А днями пані Оля поїхала збирати смаколики хлопцям до Дня Святого Миколая. На заклик допомогти відгукнулися мешканці Чаплівського старостинського округу. У Лушниках чого тільки не нанесли дбайливі господині. Тут і сало, і пироги, і консервація, і варення, і сушені яблука, і овочі для хлопців. Все домашнє та смачне. За 3 дні ми насобирали. Ми написали об'яву від руки, Валентина Михайлівна в Фейсбук виложила. Ну і так, і ще в нас ось один магазинчик тільки. І ми сюди по хліб ходимо, і люди ж усі ходять із села всього. І ми тут оголошували. Є такі люди і обичні, що допомагали нам оголошувати. Назбирали, що могли, що в людей є, те й несли. Звичайні люди, да, 6850 ми назбирали гроші. Ось Оля приїжджала, забрала у нас. І ще знову ми додали ось 2000 сьогодні грошей. Людей тут уже зовсім мало. Я не знаю, чи 200 чоловік є, чи нема. Це по останніх виборах тут було десь 240, це в нас багато дачників, що приписані тут. А може 200 є, може й нема. Жінки говорять, не всі долучаються до допомоги, не всі зараз розуміють важливість підтримки для хлопців. Ми стремимося до перемоги. Повинні усім, хто чим може, тим і допомагати. І ми тільки раді були, оголосила клич нам Миколаївна, і ми своєю підтримкою стали більше для усіх об'єднувати, і щоб ближче до перемоги. Скорішої перемоги, що вдома їх чекають жінки, сестри, матері. Головне – правильно організована робота, щоб залучити якомога більше людей. Це спрацювало на відмінно. Люди йдуть в магазин там і розказують, один по одному вже все село знає, що треба допомагати. Приніс картошки, в магазині взяв олію, літру, 2 бутилки, варення, 4 банки, там носки. Треба обов'язково, тим більше, що морози, попробуй, показують по цій кутоку, лежить на снігу. Треба, щоб грілися вони десь. А так це холодно. Окрім смаколиків та Мавіка, до хлопців поїде зимова гума, яку вони просили в Ольги Миколаївни. Закрити цю потребу допомогла Шосткинка, помічниця голови Сумської облради Наталія Хукаленко, яка не залишається осторонь будь-яких зборів пані Ольги. Вже Мавік готовий. Спасіба людям, що цей збір якось і несподівано картошкою. І я сама сумнівала, що він вийде в мене. Трошки менше за 1,5 місяця я зібрала 70 тисяч на дрона. 3 тисячі вступили, 73, а так за 70 дали. Слава Богу, поїде хлопцям, вже вислала, вже пишуть, супер, ми вас ждемо, резину теж ждуть. Так що мрії збуваються. Ольга Миколаївна говорить, хлопці дуже скучили вже за домашніми випічками, домашніми стравами. Тож смаколики, виготовлені дбайливими господинями, обов'язково прийдуться їм до смаку. З Вороніжа Оля Хворостина пообіцяла з маком на печі пиріжки. Повеземо пиріжки. У Лушниках напекли пиріжки. Я щось напечу. Ще з Вороніжа Валентина Дмитрівна та ушки на печі. Теж пиріжки з онуками будуть пекти. Онуки малюнки, так що цей Миколайчики справжні поїдуть до хлопця, вони вже ждуть. Дякую дуже велике лушничанам, це там не люди, а ангели. У справжньому смислі машину, я не знаю, які слова і вдячності, як їм дякувати. Я на колінках стою перед ним, дякую. Щоб помогли, зібрали, згуртувалися. У п'ятницю до Дня Святого Миколая всі смаколики, а головне – подарунки «Мавік» і резина вже будуть у хлопців.